Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх друзям. Адже так ми розуміємо, що робимо важливу роботу, адже ми з командою стараємося, аби ви завжди отримували якісну та достовірну інформацію від гостей нашого ефіру. Тож до нашого ефіру доєднується Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при обласній військовій адміністрації Одещини. Пане Сергію, слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. Пане Сергію, тяжкий тиждень для Одеси. Здається, ледь не щодня, щоночі ворог атакує ракетами Одещину та Одесу, зокрема. І от ввечері на 1 травня російська армія знову атакувала Одесу балістичними ракетами. Станом на зараз я володію інформацією, що є 14 постраждалих, але, на щастя, ніхто не загинув. Пане Сергію, чи вірна в мене інформація? І як взагалі зараз Одеса після чергової російської атаки? Дійсно, сьогодні легше назвати ті дні, коли нас не атакував ворог, і ворог сьогодні, бачите, досить інтенсивно виконує ці свої терористичні завдання. Він щодня лупить і перш за все балістикою, використовує саме ці боєприпаси, тому що, на жаль, це те, що сьогодні перехоплювати наші системи протиповітряної оборони не можуть. Сподіваємося на підсилення ППО, як сподіваються інші наші міста і населені пункти, але розуміємо, що Одещина є дуже цікавим регіоном, зокрема і Одеса, для ворога, тому що це вихід до моря, це досить значний промисловий потенціал, який працює сьогодні на обороноздатність нашої держави. Ну і, власне, ми прекрасно розуміємо, що ворог намагається в тому числі впливати і психологічно на людей, аби створити певні настрої. Відверто кажучи, ці настрої мають бути за задумом ворога панічними, чого немає, зразу хочу сказати. Одеса тримається, Одеса, до речі, проявивши свою українськість, вона теж викликає оцю жадобу до вбивств у російського агресора, тому саме і Одесу він обрав для того, щоб виконувати ці свої криваві завдання. У нас 30 квітня, після атак 29 квітня, був День жалоби. І, власне, сьогодні теж ми з вами зустрічаємося 2 травня, коли День жалоби. Він пов'язаний якраз з цією атакою, яка була чергова з 30 на 1 травня. Ну і, власне, тоді в нас загинуло 3 людини і 3 людей було поранено. І вчора ввечері, 1 травня, ворог знову атакував балістикою, знову були удари. Це цивільна інфраструктура, як завжди, ворог б'є по цивільній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі, по критичній. І вчора було влучання, на жаль, у складські приміщення пошти, і там пожежа зайнялася на площі 6 тисяч квадратних метрів. Ви ж розумієте, що це велика площа. Найголовніше, люди врятувалися. Не дивлячись на той дуже короткий проміжок часу, тому що сигнал повітряної тривоги лунає, балістика летить з тимчасово окупованого Криму, це буквально там 2-3 хвилини, коли люди можуть перейти до укриття. Люди це зробили. Вони перейшли до укриття, врятували себе. У нас 14 постраждалих, одній людині було надано і надається медична допомога у медичному закладі, всі інші отримали відповідно, кому що треба, допомогу на місці, і вони вже в строю. Тому у нас, бачите, дні жалоби, вони перекликаються якраз з тими обстрілами, що тривають фактично щоденно. Зараз в ці хвилини, до речі, ми з вами спілкуємося, можливо, навіть буде чути звуки, тому що зараз наша система ППО буде збивати черговий ворожий дрон. Їх багато, вони кожен день намагаються літати над Одесою, бо бачимо, що саме Одесу обстрілюють, і кожного дня такі дрони знищують. Це ознака того, що ворог готується до продовження цих атак. Ми це всі прекрасно розуміємо. І, власне, я вже сказав причини того, чому ворог отак без перестанку сьогодні атакує саме південні терени, зокрема місто Одеса. Ну, якщо говорити про останню атаку, крайню атаку, на жаль, яка відбулася на Одесу, тоді вже в російських пропагандистів йшлося про те, що це не склади Нової пошти, а склади з натівською зброєю знищили. І от тому таке велике займання. То, що це там територія з великою кількістю посилок і картонних коробок, це нікого не цікавить. Але вже знищили натівську зброю в Одесі. Вони кожного разу знаходять собі черговий привід виправдати свою агресію проти мирної Одеси. Але, ви знаєте, я отут
якщо ми говоримо події, які відбулися 10 років тому, а 10 років тому, я нагадаю нашим глядачам, що одесити зупинили оцю руську весну в місті Одеса, то просто їхня вся пропаганда в ці дні своїми діями просто множиться на нуль. Коли вони кажуть, з однієї сторони, Одеса – руський город, ми захищаємо одеситів, а з іншої сторони вони знищують це місто. Пане Сергію, чи я не помиляюся в своїх висновках? Абсолютно вірно. Сьогодні, знаєте, коли читаю про таке формулювання, в тому числі і українських медіа, у мене питання, наскільки вони українські. Коли говорять про трагічні події, коли сталися там сутички між проросійськими, проукраїнськими активістами, я тут дуже багато вбачаю саме від лукавого. Тому що ми сьогодні мусимо говорити про те, що дійсно 10 років тому Одеса, наш південь, отримав перемогу у бою з ворогом. Цей бій був жорстокий, бій, на жаль, з жертвами. І росіяни, як завжди, прикрилися мирними людьми, яких вони оманули своєю пропагандою, там дуже багато цивільних, яких вони загнали до будинок профспілок. Ну, цю історію не варто сьогодні перемовляти, тому що всі це знають і всі свідомі люди, адекватні, вони розуміють, що відбувалося. Так от, власне, ми тому і говоримо про те, що Одеса зупинила руський мір. Цього багато хто не очікував. Ні в Росії, я думаю, в Україні в тому числі. Одеса не дала реалізуватися плану Донецька і Луганська. Є ще один наратив, який дуже часто ворогом використовувався протягом 14-го, 15-го і так далі років. І, власне, можливо, сьогодні буде використовуватися, що, мовляв, після тих трагічних подій, я беру в лапки це слово, вони трагічні, бо дійсно загинули люди. Ми люди набожні, ми люди християни, але це були вороги. Так от, власне, про те, що з Одеси все і почалося. І це, мовляв, підштовхнуло людей на Донбасі, тобто в Донецькій, Луганській областях, до того, що вони взяли в руки зброю в воєнторзі і пішли відстоювати права якогось міфічного Донбасу, де були і мальчики в трусиках, і утіснення русскоговорящих і так далі, і тому подібне. Так от, власне, хочу нагадати цим історикам в лапках, що на той час вже було незаконно анексовано, а вірніше захоплено наш український Крим. На той час група Гіркіна-Стрілкова вже захопила Слов'янськ, і, власне, відбувалися події і в Донецьку, і в Луганську, які і привели до тих подій, які ми сьогодні маємо вже у вигляді повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тому ще раз, усіх учасників тих подій я хочу привітати, що ми тоді вистояли. Звичайно, згадуємо усіх, хто поліг тоді на полі бою, а це були наші перші побратими, які першими полягли від російських окупантів, від їх провокаторів, їх диверсантів. Ну і, власне, ми маємо пам'ятати, що ж насправді відбувалося 10 років тому, і сьогодні ми підтверджуємо правильність обраного шляху і, трошки ліричного. Ви знаєте, Одеса саме у 2014 році, 2 травня, показала той самий курс російському кораблю ще до того часу, як це стало мейнстрімом. Тобто 10 років тому. Загальнонаціональною традицією ще до того. Так. Пане Сергію, як ви вважаєте, як зараз Росія буде розкручувати цю історію з будинком профспілок і поєднання зі своїми постійними обстрілами Одещини? Це можливо якось поєднати взагалі? Вони намагаються це робити. Щодо методички, вона ж у них не змінюється, креативу там дійсно не вистачає. На чому креативити? На неправді, на брехні. Це можна робити, і Росія досить вдало це завжди робить, але і ще раз скажу, що інколи методички, вони впираються вже в те, що говорять так, і щось нового придумати не можуть. От вони, власне, і починають говорити про те, що не було б сьогоднішніх обстрілів, наприклад, Одеси, якби в 2014 році людей не спалили живцем будинку профспілок. Так от, власне, я і сказав про те, що тоді Росія якраз і намагалася зробити те, що вона продовжила намагатися робити протягом цих 10 років і з початком великого вторгнення. Тобто все дуже чітко, все дуже просто, і знову-таки саму назву «Одеська хати». Звідки витягнули ці методички чекісти? Вони витягнули це саме з тих радянських архівів,
коли для того, щоб приховати злочин сталінізму проти польських офіцерів у Катині, вони поміняли лише літеру, придумали ту Хатинь. На Білорусі тоді спалених, як і по Україні, таких сел було дуже багато, сотні. Але треба було обрати те саме так, бо було співзвучно, і тут же працювали ті, хто працював. І, власне, тому, щоб це все виправдати, прив'язати, вони ж культивують смерть всі ці роки. І це в Радянському Союзі так було, нічого ж нового, це по-перше. І вони живуть минулим. І їм для цього треба було повернути. Що в них є здобутків? Нічого. Друга світова, так фактично вони її теж програли, тому що були інші народи в складі Союзу. От і все. Тут методичка дуже проста. Повертають нас у минуле. Хоча насправді всі розуміють, що як в 2014 році було завдання у росіян, вони його перед собою поставили, так і зараз. Це знищення української державності. Все, крапка. Оце є головна мета так званої спеціальної воєнної операції, тобто війни Росії проти України. І я просто дякую Богові за те, що в 2014 році нам вдалося відстояти Одесу, яка і в 24-му зрозуміло показала фюреру та його десанту, який так і не склався, величезну долю. Ну і, власне, сьогодні наші бригади, наші добровольці б'ються на всіх фронтах, і Одеса була, і буде українською, щоб поставити крапку взагалі в цих роздумах, а яким містом є Одеса, ким відчувають себе одесити. Українцям, а ким ще? Мені просто здається, що цей тиждень у них, взагалі у росіян є оце така манія до дат, так, і вони очевидно сприймають провал руської вісни в 2014 році як особисту травму і трагедію. І оцей тиждень таке враження, що вони мстяться одеситам за українську позицію, за те, що Одеса була, є і буде українським містом. Але я хочу, пане Сергію, у вас запитати, як ви бачите, чи вони знають, куди вони запускають балістику? Вони знають, що це багатоповерхівка, що це частина інфраструктури навчального закладу. Вони розуміють, що це, куди це летить? Чи це хаотичний просто обстріл, куди прилетить, те вже й добре? Вони все знають. І вони роблять це спеціально. Особливо, коли ми говоримо про високоточну зброю балістичну, а особливо з використанням касетного боєприпасу, те, що вони зробили, коли нанесли удар ракетою по узбережжю Одеси. Це рекреаційна зона, це паркова зона, там дуже багато локацій спортивних, де займаються дорослі, де займаються діти. Вони займалися і в той день, коли ворог ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. А що робить ця касетна частина бойова? Це не для ураження там умовно окремо взятого будинку або окремо взятої там одиниці бойової техніки. Це ураження площі. Тобто на полі бою це використовується ця касетна частина з суббоєприпасами, з маленькими уражаючими елементами, для того, щоб максимально нанести удар по піхоті і по легкій техніці. Тобто накривається площа. І всі прекрасно розуміли, ті, хто це робив, що вони будуть вбивати людей. І більше того, я скажу, вони хотіли, щоб цих жертв було набагато більше. Власне, як і наступні обстріли, це вже історична частина міста. Коли ми говорили про попередній обстріл, знову балістикою, 3 людини загинуло, 3 було поранено. І, власне, те, що відбулося вчора пізно ввечері, теж били. Це житловий район, причому густо населений, і там оці спроможності, потужності якраз цієї поштової структури. Тому все прекрасно розуміли. І намагання зробити жертв більше, оце була головна мета. Тому ворог займається терором. Пояснювати його з точки зору адекватної людини, з точки зору логіки, я думаю, це просто витрачання часу. Це, власне, як і пояснювати росіянам або намагатися їх перевиховувати. Принцип має бути лише один, що всі росіяни винні, їх всіх треба за це покарати. Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Сергій Бойчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, дякую. Навзаєм.